Погодні аномалії б'ють всі рекорди. Тільки минулого року в Україні подолано 20 найтепліших за всю історію спостережень днів. Через так званий парниковий ефект такі примхи погоди будуть постійними. І нині на дворі середина січня, а у Львівському еколого-натуралістичному центрі розквітають дерева та атакують птахи. Ліщина і тут, і в природі розпускається першою. Ясно, що вони ще не відкрилися, оці конкретно. От, але це якраз говорить про те, що ґрунті вже повністю почали рости. А от калина пахуча вже розквітла. В неї є дуже багато квіткових бруньок, які дозрівають хвилями. От, як тільки потепліє, є, появляються квіти, зацвітають. Екологи таку дивину пояснюють погодніми умовами, адже майже півзими на дворі була плюсова температура. Теперішнє похолодання однозначно зашкодить їхньому стану, зашкодить в першу чергу квітковим брунькам. Це стосується як декоративних рослин, такі, які представлені в нашій колекції, так і плодовим культурам. Сильні морози, особливо вночі, і відсутність снігового покриву – найнебезпечніші для майбутнього врожаю. На невеликих площах рослини варто накривати агроволокном, а садам можна допомогти в холодні дні спеціальними димовими шашками. Можна просто розкласти купи минулорічного листя, запалити їх, воно так само буде диміти. І такі речі робляться від вечора до ранку, тобто в самий холодний період доби. Збили з пантелику погода і птахів закладу. У фазана та павича вже розпочався шлюбний період. Що він тукує до самки? Що він тукує задом? Він повертається задом. Ну, 2-3 доби і він перебудується, але ж кажу, через 2-3 доби знову буде плюсувати температуру. Через теплу зиму нетривкий сон у тутешніх бабаків. Чи не щотижня вони прокидаються зимової сплячки та просять їсти. А вже найближчим часом, за прогнозами синоптиків, знову потепліє і всім нам доведеться пристосовуватись до погодних вибриків. Оксана Ротко, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.